Молюся за перемогу України. Ікону під такою назвою вишила 64-річна майстриня із Колоденки Надія Кравчук. Свою роботу жінка хоче продати, а виручені кошти спрямувати на допомогу військовим. Це почалась війна, і я почала її вишивати. Вишивала, от заход, хто не заходить, от, як тривога, невістка вниз біжать, от внучка. О, баба сидить, вишиває. Коли ви будете спати? Кажу, вишию ікону, і як вишию, кінчиться війна. То до мене каже, то вишивайте, не спіть. Зобразити на іконі Божу матір, яка схиляє голову у молитві, вирішила не випадково, зізнається майстриня. Адже саме Богородиця є берегиною українського війська. То я її вишивала 3 місяці, і я так зразу вирішила, що іменно підібрала таку, щоб в поміч на ЗСУ, щоб її продати і кошти перечислити на ЗСУ. Яку суму сподівається отримати від продажу вишитої картини, Надія Кравчук не знає. Покладається на розуміння людей, які купуватимуть. Звичайно, хотілося б, чим дорожче продати, то тим краще перечислити на ЗСУ було більше. Надія Петрівна розповідає, планує ще вишивати картини, аби допомогти військовим. Але спочатку має закінчити сорочки-обереги для рідних. А ще часу для роботи мало, адже майстриня також в'яже шкарпетки для воїнів. Купила ниток, була 10 мотків, вив'язала собі жилетку, але я її ще й не разу не вділа. Ну, багато в мене родичів в ЗСУ. От, і я вирішила всім пов'язати носки. Я розпустила ту жилетку, розпустила кофту, розпустила другу кофту. Ну, носків з 30 вив'язала. Такі шкарпетки, каже пані Надія, найкраще зігріватимуть взимку. То ще треба передати. Теплий такий в'язала, теплий, щоб ноги не мерзли. У який спосіб продаватиме картину, Надія Кравчук ще не вирішила. Попри велику кількість робіт, майстриня власної виставки ще не проводила. І знайомих, які допомогли б організувати аукціон, також немає. Тому охочих придбати картину просить їй телефонувати. Ну, який аукціон? Зараз війна, я думаю, що немає ніяких не виставок. Ми раз тільки були на виставці. Це була музейні гостини, раз такі були, більш не були. Надія Кривко, Софія Корень, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.